Іначе вона не знає, що вона робила. Що ж, сразу тільки взяв, сразу сповнив. Не буду. Хорошо, а ось тут. Воно все збрещить, бач. І оце ось болить все. А вот так. Чому руки менше стало боліти, так? Наверно. Але це не точно, так? Болять, короче. Це не надуще, це тут більше, кажеться, і лева. А вся лева сторона, і шия, і рука, і нога там внутрі. Що там? А рука не ватна, ні? Все боїтесь. Скільки? 10. Ось. Не будемо тут брати, не шоротися. Ось, і отут десь. Це все спазмірово. А отак цифри які? 10. Так? Ти аж ногу натягуєш. А чого не кажеш, що сильно було? Не знаю. Не знаєш. Хорошо, давайся на цю сторону. Телефони тут так ще, Поліна. Тебе телефон треба тобі рюкзаком дати і все. Такий, що кнопочний. Щоб ти не гралася і не переписувалася. І кнопки ще поробити так, щоб не всі робили. Или з екраном, щоб зробити, щоб не видно було, щоб ти там можеш переписуватися. Щоб зробити тільки, щоб ти могла дзвонити. Що? Буду. Кому шевелиться? Шесть разу в день. А ти скільки разів розмірила? А ті? За три дні? Так. Надо, щоб хто тобі напоминав. Хочеш швидше? Бачиш, дивися? Кулак провас. Оце плечо дуже лежа. Оце ці мишці укорочені. От де
Дивись, іди сюди. Дивися, права сторона лежить більш-менш, а ця затягнута. Опа, тому і трапеція в неї. Оце сторона дужче затягнута. А ти ліпша чи правша? Бачиш, затягнута ліва. Сказала, так я правду про неї більше роблю, так ти ж правша. Бачиш, затягнута вона. Все розминаєш, тому що є, і отут усе буде спазмірувати, оце отак тебе не відпустить. І шею теж не відпустить. А що тобі робити? Телефоном не можна користуватися. Дома сидиш. Сидиш і розминаєш. Потім береш і ці всі можеш сидитися розтирати собі. Тому це все теж болить. Сіла кулачок взяла, ти ж сильна, ти спортсменка. Раз, і розмови, і пішла вниз. Даже так, сейчас не порубим, воно порозбивається. А якщо ти будеш робити по кілька разів в день, там через 3-5 сеансів взагалі його не буде. Ясно? Зараз тут по ребрышкам пройдемося. І зараз нічого, не росла голодушня. Хорошо. Помніку зашевелився, так? Да? Хорошо. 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 Ну-ка, вдох, зробай помніку. О, хорошо. Це ще буде мені. Це все, що тут місце забиті, так і все. От зроби вдох. Мог би тільки взагалі так. І все. І надувається живот, тому що тут здавлено. Тільки діафрагму, нажима живот. Я буваю роблю дихательну речі. Ну ти можеш робити, ти як її робиш, просто розтягуєш тут ці міжреберні мисли, тобі стає краще. За те, що ти глибоко задержиш його, розтягуєш. Це дихательні ці практики. А треба просто убрати причину руками, розмасирувати це, і вона буде без всяких.